Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 96 окупантів, 7 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 2 мінометних розрахунки, 5 одиниць автомобільної техніки, 1 танк, 4 склади з боєприпасами, 1 гелікоптер, 2 пункти управління, 2 ППЛА оперативно-тактичного рівня та 258 квадрокоптерів. За тиждень в інтересах РФ прохід Керченікальською протокою здійснили. До Чорного моря – 134 судна, з них 31 продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря – 118 суден, з них 28 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10-ту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 7 ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр» – загальний залп до 4 ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі 8 ворожих кораблів, серед яких 3 носії крилатих ракет «Калібр» – загальний залп до 28 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!